Так і живемо. З добрим ранком. Сьогодні вночі була тривога, літали шахеди. Але, на щастя, я нікуди не ходила, бо всі позбивалися. Ось, маю деякі проблеми з цією новою каодою. Ви бачите, що листочок жовтіє від шиї. Написала продавцю, але поки що не отримала ніяких рекомендацій, тому буду діяти самостійно. Зараз буду діставати цю рослинку. Так, я займаюся. Ось цей листочок вже відпав. Ось цей мені, мабуть, прийдеться зняти, щоб оголити шию і помазати її топоджином. Трошки моху прийшлося відібрати від шиї. Ось він. Потроху-потроху працювала оцим новим пінцетом, який дуже зручний. Нарешті в мене з'явився нормальний пінцет для орхідей. Так, і що ми тут бачимо? Бачите, що тут плямки-плямки, я боюся, щоб. І там вона була дуже глибоко посаджена у мох. І, мабуть, запарилася там шийка в тому мосі. А ще, коли їхала до мене. Ну, там глибше, наче все окей, але хто його зна? Треба все знімати і дивитись. Поки їхала до мене, так ще й добу чекала, бо нова пошта затримала посилку. Мені не прийшло повідомлення вчасно. Отже, так їй шкода, що жесть просто. Якщо там щось буде серйозне, то. Я навіть не знаю, вона мені так сподобалася. Подивіться, скільки тут коріння. Вона пречудова, вона дуже красива. Скільки коріння тут, мені її дуже шкода. Ось корінчик новенький росте. І тут ще є нові корінчики, розкуклені. Дуже-дуже шкода, якщо з нею щось станеться. Отже, я продовжую її чистити і, мабуть, буду лікувати. Домовилася з продавцем, що якщо що, то вони вирішать цю проблему. Але ж мені її дуже шкода. Вон там щось чорне, бачите? Ось тут щось чорніє. От, отут треба ще тут покопатися, так що я буду продовжувати. Мабуть, оце цілий день в мене піде тепер на цю орхідею, на жаль. Бо це дуже кропітка робота витягати мох, коли так багато коріння. Дуже обережно треба, щоб нічого не зіпсувати. Да. Отак, Вася підказує. Так що буду Ну, от продовжувати. я і зняла максимально ці листочки два, які пожовтіли від шиї. Один і другий, нижній, прийшлося розривати, щоб зняти. І ось що ми бачимо. Якесь там почорніння, не знаю. Щось воно так. Може, воно на повітрі не буде таким? Ось це місце. І ось це. Зверніть увагу. Дві сухі плями з ореолом навколо. А ще третю знайшла з іншого боку. І дуже нагадує склероціальну суху гниль. Дуже багато коріння. Так шкода. Ось тут чорне, ну це корінчик. І теж, знаєте, якось занадто втручатися теж не хочеться.
Тому я, мабуть, його зараз помажу туподжином і буду чекати далі, що з ним буде. Ну ось я її розкопала, зняла листочки жовті і обробила туподжином. Продавець каже, що можна повернути. Якщо знайдуть заміну, то не знаю, подивимось. Я ще подумаю. Ну, мені дуже не подобається. Мені щось воно схоже на склероціалку. Там є кілька було дуже підозрілих сухих плямочок. Малесеньких, але дуже підозрілих. Але якщо туподжин не допоможе, то чи є сенс мені її залишати? Краще, мабуть, замінити. Треба погоджуватися на те, що пропонує продавець. Іншого вибору немає, на жаль. Як шкода, я вже зраділа, думала, що вона буде така класна, стільки коріння, в неї там так багато коріння, що я ще ніколи не бачила, щоб було так багато коріння в орхідеї. Але ж щось в цьому році мені на орхідеї дуже не щастить. Ходила на пошту і зайшла по дорозі в магазин. В чому горшок? В цьому магазині я була вперше і взагалі-то хотіла там пошукати собі одежу. Тут хоч ціни є. А там взагалі ніде нема цін. Догадайтесь самі. Це мені не цікаво. Такий дивний магазин. Майже ніде немає ціни. Чи вона просто не бросається в очі? Ця штука. Одежі теж ніякої цікавої для себе я не побачила. Якісь дуже декоративні речі, як на мене. Ну, це якийсь музей, бо ніде немає цін. Жодної ціни не бачу. Чи це я така близорука? Он, 69. Перше побачила. Так немає цін ніде взагалі. Немає цін. І практичне призначення цих речей, як на мене, дуже сумнівне. Всякий побутовий крам. Кухлики цікаві, але теж не бачу ціни. Такі кухлі гарні. І по чому? Побоюся їх тронути. Чесно кажучи, ціни немає. І одежа якась незрозуміла, чи чоловіча, чи жіноча, чи взагалі дитяча. Що мені сподобалося в ці купальники? І тут, на жаль, тільки плавки. Верху нема. Так, в цілому нічого цікавого. Все, йдемо звідси. Ось я отримала від орхідеї світу ще одну колоду на заміну ті, що в мене виявилась із хворобою. Зараз її достану і будемо розглядати. Ось яку нову колоду відправив мені продавець. Ця начебто, ну, не тут 6 листочків, та була аж на 8 чи навіть на 9 листочків. Бо я там почистила тут, вон. Ну, будемо сподіватися, що ця буде здорова. Вон які корінчики там ростуть, тут
Тут теж повно корінчиків. Але так шкода, що та виявилася хворою. Ось. Я так довго йшла додому. Вийшла сьогодні о 16 годині. І додому я прийшла аж о 20 годині. Мені потрібно було в першу чергу забрати рослину з пошти. Потім зайти в декілька магазинів по дорозі. Але пролунала повітряна тривога через балістику. І мені прийшлося шукати укриття. Я пішла в школу найближчу. І довго не давали відбою, і я чекала там відбою, так прийшов час. І ось я прийшла додому з рослиною, тільки-но зайшла у свій під'їзд, як знов лунає тривога і знов балістика. Отак ми і живемо. Отак ми і живемо. Тільки-но ще немає відбою, але я вже дістала рослинку. Бо вона ж не може чекати. Ось так. Ось так. Все дуже сумно якось виходить. Мені тут дуже шкода, вона така класна. Але дуже схоже, що там дуже погана хвороба, яка має мало шансів на одужання. Отак. Бо якщо це справді склероціальна гніль починається, то це дуже серйозно. Такі рослини не виживають. Просто і все. Я не знаю, чи вона залишиться в мене, чи я її вишлю продавцю. Може, і вишлю. Але я вже її пролікувала. Дуже шкода її. Цю треба роздивитись, щоб вона була здорова. Бо тут я бачу відсушений один листочок. Ці всі стаканчики мохові, в них дуже-дуже небезпечно. А щоб її роздивитися, вона підсушена. Щоб її роздивитися, треба розмочити мох. Бо він сухий, він буде тільки рвати коріння, його неможливо дістати. Треба її спочатку полити, а потім вже розкопувати те місце, де шия. Розумієте? Тому тут є деякі складнощі. Ось так. Ну, ладно тоді. Все я вам розказала, як є. Вася і Аліса їдять супчик. Ось такий зараз. Ось супчик такий. Кожному по одному пакетику, бо тут 48 грам всього лише. Це одна доза на одного котика. Тому я їм видала кожному по пакетику окремо. Ось котики їдять супчик. Мої золотенькі. Нехай їдять. На здоров'ячко, зайчики. Що, Васько? Що, Вася? Ну, улюблене місце на своє. Да, Васька? На дрябку на улюблену.
Аліска тут відпочиває. Поїли і відпочивають. Я сьогодні на дворі теж котиків годувала, але не знімала. Бо мало було котиків, тільки Ліса і Азочка. Залишок корму висипала за решітку.